Фонд держмайна вже втретє спробує продати Одеський припортовий завод. Зробити це чиновники планують до кінця 2021 року. Зараз між «Нафтогазом» та ОПЗ йдуть переговори про реструктуризацію боргу більш ніж 2 мільярди гривень. Ще у 2016 році фонд намагався двічі продати підприємство. Спочатку стартова ціна була 13 мільярдів гривень, потім знизили до 5 мільярдів гривень. Оскільки ОПЗ є об'єктом великої приватизації, до його продажу залучатимуть інвестиційних радників. Скільки попросить за виробництво держави цього разу, поки що невідомо. Відзначу, що у січні цього року завод виробив 47,6 тисяч тонн аміаку та 70,5 тисяч тонн карбаміду. Загальна виручка заводу за перший місяць 2021 року становила більше 294 мільйонів гривень.